спеціальні інструменти, як спілкування. Тобі просто там сайт, це є більше самопідходний інструмент, це спілкування з іншими людьми. І через блог також можна спілкуватися зі своїми клієнтами, якщо це ваш корпоративний блог, або з друзями, якщо це ваш особистий. Якщо поєднати блог і корпоративний сайт, наприклад, корпоративний сайт, що саме складає? Більше цей сайт, це є там головна сторінка, послуги, які надає компанія, про нас і контакти. І більше це є так, якщо велика компанія, це весь цей сайт. Але, скажімо, залучити людей на цей сайт з допомогою там SEO, пошукової системи, це дуже складно, тому що у вас обмежена кількість сторінок є. І люди там, якщо, скажімо, ну, мала кількість пошукової системи, то будуть приходити до вас. Тому, щоб якось зробити різноманітний, цікавий сайт, компанія заводить блог. Дивіться, що нам говорять в інтернеті, що такий корпоративний блог. Це інтернет-журнал компанії, який призначений для комунікації з своєю аудиторією. І виконання якихось цілових цілей. Ці цілі можуть бути різні. Для різних компаній можуть бути різні цілі, і сьогодні ми ці цілі якось складемо в список і охарактеризуємо. Типи корпоративних блогів можуть бути взагалі два. В компанії може бути як внутрішній корпоративний блог, так і публічний. Ну, якщо там внутрішній, тут більше це зрозуміло, це є всередині компанії, особливо, що це велика компанія. Це більше цікаво, скажімо, HR-ам, які на тому блозі публікують інформацію, що робиться всередині компанії, особливо, що це є, скажімо, різні підрозділи в різних містах знаходяться, і на тому блозі тоді вся рекомендується інформація про компанію, що робиться всередині компанії. Для нових працівників там інформація, щоб, скажімо, там надавати нову працівників, там читають про правила компанії, як нас поводяться, а там у нас були якісь конкурси, а так ми розважаємося, це відправляють на внутрішній блог, от почитай колись все про нашу компанію. От, а сьогодні будемо спільніше спілкуватися про публічний блог, який доступний всім людям в інтернеті, які можуть попасти, скажімо, це може бути як через корпоративний сайт або на окремому домені. Але він буде, головне, що це було ознаки, що це іменно певної компанії блог. Це буде іменно офіційний блог цієї компанії. Навіщо блог компанії? Перше, це є формування іміджу компанії. Бо коли, скажімо, ви заходите на сайт, ну там робить вони щось, що ця компанія робить. Але наскільки добре це робить, наскільки погано, вам це не зрозуміло. Якщо в блозі буде публікуватися інформація не просто там, ми от там робимо сайт, а є конкретні кейси, або конкретно розказують, як вони робили якийсь сайт, розказують, як просуваються сайти, тоді клієнт, який заходить, він це читає, і він розуміє, що це не просто там якась компанія, яка робить сайт, а він бачить, що це є як експерти. Він бачить весь процес роботи. І зразу формується імідж компанії, піднімається, що зрозуміло, що там працюють, ну, експерти цієї свого діла. Так само збільшується лояльність клієнтів. Як існуючі клієнти, так само і залучаються нові клієнти. Тому що, знову ж таки, завдяки публікації, люди бачать, клієнти бачать, що це є, наприклад, якщо хто веде було. Він там спілкується, наприклад, вони там переписуються з компанією, з якимось там менеджером. А що це за менеджер, чи це, наприклад, програміст, ви його не знаєте. А коли той менеджер або програміст там веде якісь статті, зразу зовсім інша думка про цю людину, про цю компанію. Діалоги з клієнтом. Блог, скажімо, є, відрізняється від лише там, 10 років тому, так само було, наприклад, розділ статті. Ну, теж використовували, зараз це просто більше як блог. Блог відрізняється від розділу статті тим, що є, наприклад, коментарі. Це більше як неофіційне спілкування, що і клієнти можуть там або відвідувачі зайти. Якщо їм щось не зрозуміло, вони можуть надати в коментарях, і це відбувається діалог іменно з компанією, більше спілкування, як живе спілкування. Оце це відрізняється, скажімо, розділ статті на сайті від блог, що це є вже от, сам цей SMS. Також, наприклад, у вас є якісь інформація, чи компанія робить послуги надає.
або пропонують новий товар. От. На сторінці товару дуже важко описати весь функціонал, всі характеристики. Там якась така інформація йде, а насправді там може бути набагато більше цієї інформації можна подати. От завдяки блогу ви можете розповісти про всі свої послуги, про кожен товар, про як його використовувати, подати красиві фотографії, відео, інструкції зробити. Оці все можна надати завдяки блогу зробити. І додатковий трафік на сайт. Оце, що я сам у початку говорив, що, наприклад, якщо корпоративний сайт він є обмежена кількість сторінок, то завдяки блогу ви розширюєте свій сайт і створюєте більшу кількість семантичного ядра, більшу кількість ключових слів семантичне ядро залучаєте, відповідно збільшується трафік на сайт. Я вам в кінці покажу ще один великий кейс, який робив один клієнт. У нас була просто проблема в тому, що був корпоративний сайт, і по більшості ключових слів сайт знаходиться в топі, яких їм цікаво. Скажімо, клієнт хотів ще більше трафіку отримати, але, наприклад, Google він не любить, коли там на одну сторінку веде 100-200 ключових слів. От. І щоб ми збільшити допомогти цьому, ми почали завели блог, і завдяки блогу розділили різні ключові слова на різні сторінки. От таким чином і збільшується трафік на сайт завдяки більшості ключових слів. От коротко я вже сьогодні розказував, про що можна писати попередньо. От, до речі, перше за все, потрібно повернутися ще раз до цього. Якщо ви хочете завести блог, вам потрібно сформувати конкретні цілі, для чого вам потрібні. З одної сторони, ці всі цілі, вони, здається, можна їх поєднати. Як це вони різні, і можна їх всіх залучати. І всі хочете залучити. Але насправді вам треба визначити якусь головну конкретну ціль, над якою більше працювати буде. А всі інші, знаєте, як будуть додаткові. Тому що, скажімо, якщо ви хочете отримати додатковий трафік на сайті, вам буде потрібно писати статті під конкретні ключові слова, які ви маєте спочатку скласти. Якщо ви хочете створити імідж, вам потрібно писати іміджові статті. І відповідно, от, перш ніж ви захочете завести блог, щоб він працював, ви маєте сформувати конкретну ціль, над якою вам потрібно це робити. І відповідно, що можна писати на блог? Перш за все, це є якась інформація, яка тільки у вас є, яку ви можете подати. Це, знову ж таки, інформація про конкретну послугу, або конкретний продукт, який ви надаєте, який ви розробляєте. Який тільки він у вас є. З другої сторони, скажімо, чим ще корисно це буде. Тому що це є, як ви будете перше джерело. Коли, скажімо, ви розробляєте якийсь продукт, і про вас хтось напише. Не факт, що він напише правильно. А якщо ви напишете про це перші, і це буде офіційна інформація, інші вже будуть про цей продукт посилатись на вас, що це є офіційна інформація, що от в них надають певний продукт. І це вже точно є так, що він працює. Ділитись досвідом роботи. Можете зі своїми клієнтами, майбутніми клієнтами, потенційними. Ви розказуєте, які ви проекти вже розробляли, які у вас цікаві кейси є, що можна і корисні поради, наприклад, ви можете розказувати, як використовувати цей самий свій продукт, який ви пропонуєте. Думки топ-менеджерів. Це дуже саме актуально, тому що є, коли пише. Коли ви пишете, є автор, який підписується під кожну стратегію. І якщо автор є там топ-менеджер вашої компанії, і він говорить, в блозі розказує про досить актуальну інформацію на даний час, відповідно піднімається піар цього самого менеджера і компанії. Що це не просто якийсь там працює там директор Вася там в компанії, а він є експерт свого діла. Він тут розказав, там одну-дві-три статті написав, і люди читають, вони вже розуміють, що це не просто там звичайна людина, а він іменно експерт в своєму ділі, і відповідно можна звернутися в цю компанію. Знову ж таки, блог, він є
офіційні більше такі спілкування, він дозволяє, ніж простий корпоративний сайт, тому можна залучати сюди і гумор. Правда, це має бути гумор там, який, скажімо, не на як ВКонтакті там, чи інших є. Це має бути такий, такий більш професійний гумор, але його можна залучати, тоді буде, скажімо, воно буде розбавляти офіційну інформацію за сайт. Тут ще можна подивитися, які там інші є, про що можна писати. Тут там аналіз ситуації на ринку, ви можете розказати, якщо у вас там щось відбувається цікаве. Або якийсь вийшов новий там продукт, наприклад, ви там щось продаєте, і там, там ви недавно вийшов новий iPhone, ви можете написати, якщо ви, у вас IT-блог там, або IT-компанію продаєте серед магазинами, ви пишете про там, характеристики цього iPhone, що це є актуально на даний час. Це, до речі, актуальна інформація досить важлива, тому що особливо, наприклад, в IT, в нових товарах, то, коли, наприклад, собі виходить iPhone там, чи інші телефони, люди зразу починають там, гуглити, шукати. І бажано от таку інформацію завжди виловлювати. І ви можете в той час попасти в топ і отримати дуже хороший трафік. У мене був один випадок, коли виходив iPhone 6, вони десь на другий день чи на третій написали статтю. Ну так, чисто, скажімо, на неї не розраховували, просто щоб вона була. Півроку ця стаття була найбільш популярна на блозі. Там її заходили, коментували, писали. При тому, що, скажімо, про iPhone в той час писали всі, хто не річ. Я навіть здивувався, що так, ну, дуже багато читають, тому що таку ціну iPhone не є багато клієнтів, але люди все одно чекають, заходять, шукають, читають. Тому завжди слідкуйте за актуальним, що відбувається у вас на ринку. І старайтесь писати на актуальні теми, тоді ви будете завжди в тренді і в топі. До речі, стосовно того, що є останній пункт – вакансії. Якщо у вас є компанія, яка там, часто набирає, наприклад, там, на Львові є там, багато IT-компаній, які більше працюють, скажімо, на ЗАГі, аутсорсові компанії, але Львові набирають з програмістів. Тому блоги варто писати, скажімо, для вакансій, щоб, якщо якийсь програміст шукає роботу, ну, я розумію, всі там сайт, наприклад, там Alex, там SoSer, там ще якісь топові компанії, є невеликі компанії, тут йому приходить вакансія, що от такі-то компанії отримують там програміст. От блог в тому випадку допоможе розповісти про свою про цю компанію, як там працювати, що, які умови праці, відгуки там працівників. Для таких компаній це буде досить, скажімо, ведення блогу про саму компанію. Як варіант, що тоді потенційні працівники, там, програмісти, вони побачать, що це коли насправді там про неї ніколи не чув, а насправді це досить непогана компанія, крута, там не про той офіс є, і можна з них не працювати. Пишіть просто. От, корпоративний сайт він завжди залучає там офіційну інформацію. Не варто писати, скажімо, прес-релізи, ніколи от, не заводьте блог для ведення прес-релізів. Це буде дуже сухо, некрасиво і вас ніхто не буде читати. Писати треба просто так, щоб вас читали зрозумілою мовою. Не треба, навіть якщо ви там продаєте якусь технологічну обладнання, завжди треба писати це, описувати простою мовою, щоб звичайні люди це зрозуміли. Можливо, там людина, яка це хоче купити, вона в технічних термінах не є сильна, але насправді. Якщо описати це все просто, вона захоче це купити і вона буде зрозуміти, що а, да, мені ж точно це потрібно. Тому варто писати просто, звертатись до людей зрозумілою мовою. І взагалі бажано писати не те, що ви, скажімо, те, що ви хочете розказати про свою компанію, про свій продукт, а те писати те, що люди хочуть почути. І ставити завжди на місце потенційного там, читача, потенційного клієнта. Менше ставити рекламу, рекламувати себе, свій продукт, а якось так робити обсередкований маркетинг, який в майбутньому людина зрозуміє, що хоче користуватися вашими послугами чи ваш продукт. Не варто рекламувати так впряму завжди свої послуги чи давати свою рекламу. Авторство. От я виділив три таких загальних, хто може бути автором. Бо блог, він завжди, скажімо, коли пишете, то від кого це йде.
Ніколи ти може бути писати одна особа і від імені компанії. Багато що пише від імені компанії, ну, важливо це зразу, скажімо, відкинути, тому що люди, які читають, вони люблять пряме звернення, напряму звертатися від конкретної людини. Тому, бо коли ти скажемо, ну, можливо, це бути, скажімо, в кожному цьому пункті є свої плюси і мінуси. От від єдиної компанії може бути мінус в тому, що, наприклад, в компанії є якісь там корпоративний якет, вона не може там, напряму звертатись там, чи від конкретної людини не може звертатися через мову. Тому пишуть від імені компанії. Але взагалі люди не люблять, коли вони бачать конкретного автора, тому кожну статтю бажано ставити, хто це автор цієї статті. Так, якщо це є працівник, там, ну, фотографія, працівник його посаду, тоді вони, навіть таке буває, що там, коли клієнти спілкуються, ну, працюю вже довго, прочитав все ПО, а я з ним так довго вже працюю, нарешті я побачу твою фотографію, там, нарешті я тебе побачив. Тут ми там, по 10 разів на емейлу переписуємося, а як ти виглядаєш, там, якщо це, то не зрозуміло. От, але буває, що пишуть ще від імені компанії. Стосовно колектив чи одна особа, ну тут же вирішувати вам, вирішувати ваші компанії, скажімо, якщо це буде одна особа, це переважно якийсь топ-менеджер. Він може бути там, чи генеральний директор, чи директор по маркету, ну різно, може бути якийсь збажений скопів, керівників. От, і мінуси цього, коли пише одна особа, є, що буває, наприклад, генеральний, він не є публічна особа. Він не любить спілкуватися, його там немає в соціальних мережах. А коли він починає писати блог від цієї особи, то треба потрібно очікувати, що там, це, наприклад, серйозна людина, керує великою компанією, але тебе почне там звертатись, так, о, привіт, я там тебе через, наприклад, через емейл там, і через соціальні мережі. Я там читав твою статтю, а не підкажи мені, як то зробити. От, і справді, може, якщо людина це не публічна, вона не любить сидіти в соціальних мережах, це може бути мінус. Тому бажано, якщо ви ведете блоги до своєї особи, бажано, щоб це була якась публічна особа, яка зареєстрована в там, блог соціальних мережах, і вона активно працює в цих соціальних мережах і готова на те, що до неї буде звертатися. А не просто там скажемо, що він там зареєстрований і робить собі піар, а з людьми не спілкується. От, бо СММ це якраз дійсно спілкування з людьми. Колектив це правда і. Декілька людей з компанії, які пишуть статті, це набагато, скажімо, простіше, ніж одної особи. Мінус того всього, що колектив він може мінятися. І, наприклад, коли у вас працює якийсь менеджер, ви його там через блог, він пише статті, публікується, це йому робиться додатковий піар. А через 2 роки він там звільнився. І тут виходить, що ну, він собі прийшов, там що йому не сподобалося, він пішов на іншу компанію і завдяки цьому піару він ще собі заробив кращу посаду з кращою зарплатою в іншій компанії. Тому перш ніж писати від імені там, менеджера, ви подумайте, чи ви хочете робити там, піар цієї людини. Тому що це є додаткова йому реклама, додатковий піар. От взагалі, скажімо так, це авторство, це є так умовно, тому що заставити, скажімо, там генерального директора написати статтю, чи заставити якогось менеджера написати статтю, це дуже важко. У мене був такий випадок, коли ми там ввели блог, і я там до менеджерів, ну давай напишеш, ти спеціалістом, ну там ти продажник, напиши мені оце, да, добре, тільки от мене зроби ту роботу, пропрацюй, там проходить тиждень-два і до нього там генеральний заступник, а то напиши, що ти не маєш часу, ну дуже зайняті люди, не мають своєї роботи, тому ваш блог їм там, скажімо, не розуміють. Вони розуміють, що сайт це потрібно. Сайт це потрібно, з однієї сторони, бо вони отримують від клієнтів. Але написати щось не можуть. З іншої сторони, не кожен може написати, треба ще вміти написати. Бо якщо ви ведете, скажімо, блог, він має бути в певному стилі, в одному стилі, який ви маєте спочатку оприділити, тому важливо, щоб ці статті були в одному стилі написані. Тому зразу така порада є, якщо ви хочете все-таки серйозно займатися корпоративним блогом своєї компанії, вам має бути одна людина, копірайтер, який буде писати більше цих статей,
То, що буде, ви не скажемо від якогось іншого автора, це не є важливо, тому що статті пишуться по-різному. Скажемо, приходить копірайтер, він не знає там певний продукт, як це робить. Він може поговорити з тим самим менеджером і на основі його слів написати цю статтю. Потім йому дати на перевірку, це на перевірку, а все правильно, і тоді воно публікується. Насправді це є стаття цього менеджера, але просто є копірайтер, який там з його слів це написав, в певному стилі це оформив, додав якісь там фотографії, красиво це подав, от, і тоді це буде відійно від того автора. Але бажано, якщо ви хочете писати, то вам має бути одна особа, тому що в більшості випадків це буде не постійні публікації, бо завжди буде мало часу, і ви нічого там результату того буде мало. Знову ж таки, тут завжди йде від автора. Наприклад, ви можете зіткнутися з такою проблемою, що, наприклад, ви хочете автором бути або писати. Що, наприклад, там генеральний каже, там ніхто ліпше за мене цього не напише, тільки я знаю про цей продукт, я тільки знаю. Я скажу такого, що зустрічало такі, що ми, наприклад, копірайтери писали на якісь там шурупи, болти, які використовуються для суднобудування, якої інформації взагалі в інтернеті не було. Бо, ну, це просто кожна стаття пишеться, вона подається там людиною в компанії, якою ви працюєте, там генеральний чи хто там може бути, який затверджує, і якщо там щось невірно, то десь виправлено. Тому не бійтесь не мати копірайтерів, це може бути в вашому колективі, що це велика компанія, або там десь на фрілансі, але краще, щоб це писав іменно професійний копірайтер. Тоді це буде якісно написана стаття, і ви точно будете знати, що вона написана, ніж чекати, поки ваш менеджер там щось напише. І регулярність. Блог він задає таке, що ви маєте постійно туди писати. Це, скажімо, от, я думаю, ви не раз зустрічали, коли заходите на сайт, там новини є на сайті. І там остання новина, там пари чи рік тому, там вітаємо з Новим роком. І ви думаєте, ось ця компанія десь про неї чув. Хочу неї щось купити, але тут щось два роки тому нічого вже новин немає, а може давно тої компанії немає. Оце саме стосується блога, тому якщо ви хочете отримати ефект від того, що там написано, результат, тому потрібно постійно регулярно писати. Скажемо, як регулярно, то вже залежить від вашої компанії, від ваших, що ви там даєте послуг чи товарів. Це може бути, скажімо, там одна стаття чи навіть дві в день, а може бути там одна стаття в тиждень. Тут вже як ви самі звіряєте, подаєте, затверджуєте. Це насправді потрібно робити контент-план, який з самого початку формується, скажімо, там має бути там стільки статей там, в день чи стільки в тиждень, стільки то статей в місяць, на кожну тему, на які тут певні розділи, які формуєте. Скажемо, якщо йде це на місяць, то має бути там дві статті там, по такій темі, одна стаття по тему, і там одна стаття, якийсь там перерика гумор, коншерсу. Це затверджується план, який з копірайтером погоджується, і тоді пишеться з певною регулярністю на різні теми. Тоді ви будете отримувати певний повний результат і ефект, який ви хочете. Блог це не маркетинг, але якщо, якщо у вас є хороший блог, ви будете з нього і продавати, і мати клієнтів. Це говорить те, що не можна напряму продавати через блог. Не можна рекламувати свої продукти чи свої послуги. Ви маєте показати, що ви є експерт своєї галузі. Ви маєте показати якість своїх послуг, якість свого товару. Ви можете його зробити якісь там тести цього товару. Але напряму розказувати, що от такі хороші, як купіть нас, якщо ви купите там ще щось, він тоді не буде працювати. Ви маєте іменно розказувати про додаткові його властивості, і таким чином ви будете залучати лояльність людей до свого товару, до своїх послуг. Якщо це буде якісно зроблено, красиво подано, ви тоді обов'язково отримаєте результат. Просування, я ж хотів декілька слів сказати, скажімо, що писати. Є різні види контенту.
Як було написано, зрозуміло, це є текстовий контент, але красиво написана стаття, вона може знівелювати, погано зробити вам рекламу, тому що статтю треба красиво подати, зробити якісні фотографії, це може бути як і ваші, не обов'язково ваші там, але має бути розбито сам контент фотографіями. Зараз дуже популярно це інфографіка робити. Можна, скажімо, в контент-план закласти там раз в місяць якусь інфографіку, яку ви будете замовляти чи самі малювати. Тоді це такий контент, він любить, його люблять в інтернеті, в соціальних мережах, він дуже добре поширюється, як там в Фейсбуці, в ВКонтакті. І ви тоді отримаєте завдяки там простій інфографії, це можете більше отримати відвідувачів на сайт, ніж з простій статті. Так само саму статтю і бажано красиво подавати. Там на абзаці красиво, щоб вона була читабельна, коли ви заходите, а не так просто зайдеш там донизу просто текст і не зрозуміло, де ви починаєте, де закінчується. Тому красиво треба подавати все, що ви. Просувати, зрозуміло, що все те, що ви пишете, воно потрібно якось, щоб люди його знаходили. Саме простіше це, звичайно, є SEO-оптимізація, яка як і звичайний сайт. Але це дуже, скажімо, просто, там, але і це за гроші потрібно відповідно спробувати. Ну, але в першу чергу це ви маєте зразу пам'ятати про SEO, коли ще на етапі розробки свого блогу, іменно про внутрішню оптимізацію. Ви маєте обрати правильну платформу, яка буде, скажімо, працювати, його любить, наприклад, якийсь WordPress любить Google, там дуже добре індексує його завжди. Так само заголовки ви маєте там прописувати. Це саме на самому етапі розробки теги прописувати, щоб зразу відбувалася основні, скажімо, все оптимізація внутрішня. Для того, щоб контент розшарювався в соціальних мережах, обов'язково не треба забувати про соціальні кнопки і віджити. У мене був такий випадок, я там заходив, декілька разів попадав на один блог, який мені було цікаво читати. І я попадав через Facebook, я прочитав статтю, мені цікаво. А в кінці, скажімо, кнопки поділити з іншими, там більше соціальних мережах немає. Ну, а було бажання, бо дуже цікава стаття поділитися. Раз зайшов, другий раз, і в результаті, скажімо, я навіть їм написав в коментарях, я хоча послав якусь кнопку, дуже класно пишете, а каже, мені дуже зручно копіювати лінк, собі заходити назад на Facebook і з ними ділитися. Бажано зразу зручно тут, там подобається все. Так само соціальні віджити. Якщо ви є ваша сторінка, у вас є сторінка там в Фейсбуці ВКонтакті, обов'язково ставте соціальні віджити, тому що багато людей, скажімо, читають іменно, наприклад, сподобалася стаття, сподобалася ще 2-3 статті і підписатися на їхню на сторінку цієї компанії. Тому ви не забувайте про соціальні фактори. Підписка. Основне це, скажімо, залучити постійних людей на сайт. Якщо ви часто пишете, тому рекомендую зразу зробити вам підписку на вашому сайті. Сьогодні Петро розказував, що там можна, наприклад, MailChimp поставити. Це дуже просто ставити форму в них і люди, які вам подобаються, а вони залишають свій e-mail, і навіть можна настроїти, що він буде автоматично робити розсилку там всіх останніх постів цього блога на e-mail всім вашим підписникам. Це займе десь коли часу, і воно все повнече автоматично робиться. Але в результаті ви будете отримувати людей, які будуть повертати з вами на сайт. Вони залишили e-mail і на пошту приходять всі останні публікації. RSS. Це вже, так скажемо, застаріла трошки вже технологія, вже мало хто користується, але ще є багато людей, хто підписується на RSS. Особливо зараз, наприклад, в планшетах чи в телефонах програмки є, які почали більше користуватися, скажімо, ніж через комп'ютери. Тому що комп'ютер RSS вже почав збувати, а через телефон можна зайти без реклами, без додаткових там навантажень, почитати всі RSS новини. Тому ставте свої підписки на RSS. Особисті медіа, це стосується, скажімо, обов'язково публікуйте, пов'язуйте свій сайт, в першу чергу це з вашим сайтом, корпоративним сайтом. Щоб
це було з вашого корпоративного сайту, був перехід на блог. Можливо, були якісь останні публікації на головній сторінці, якщо це можливо на інших сторінках. Також, якщо у вас є свої сторінки в соціальних мережах, всі нові публікації з блогів публікуйте в соціальні мережі. Це дасть вам додатковий трафік на ваш сайт. Також ви можете попросити своїх працівників, які будуть там, на своїй сторінці ділитися останньою, скажімо, публікацією на блозі. Це знову ж таки залучає додатковий трафік на сайт. Ну і, звичайно, платні способи, я думаю, тут вже фантазію можна залежно від вашого бюджету зробити, як і зовнішня оптимізація SEO, так само покупка постів там, на якихось популярних пабліках, соціальних мережах. Ну тут же залежить все від вашого коштів, які ви маєте. Аналіз ефективності. Звичайно, що будь-яка робота має якось оцінюватися. Ви коли робите блог і певну кількість публікацій, захочеться оцінити, чи справді воно ефективно. Тому бажано дивитись по ефективності, що працює і як. Ефективність може бути різна оцінюватися. Це перше, звичайно, трафік. Збільшення трафіку на ваш сайт. Ви бачите аналітику конкретно, якщо у вас це навіть не на піддомені, там на вашому, але саме конкретно скільки блогів відвідує, скільки коментарів є на певній статті, скільки є шарів, ви можете оцінити, якщо є, скажімо, різна кількість шарів на різні статті, ви можете оцінити, яка стаття подобається, яка не подобається, після якої статті, скажімо, більше людей підписалося на емейл, скільки менше, і відповідно зробити аналіз, що людям більше подобається, що менше, які статті більше краще подобається. І на тому аналізі покращуєте. Не варто починати там, думаю, вам, якщо результатів нададуть, то ви прочитаєте, але це, якщо ви блог Хвилак, це, скажімо, якщо ви не на... якщо ви серйозно до цього не поставите, не варто це взагалі починати. Тому краще писати постійно, віднести до того серйозно, і вам тоді буде мати результат. І ще про кейс, який я розказати вам. Сайт ми розробляли, це, скажімо, це є статистика за рік часу, але насправді блог був поставлений на півроку раніше, це десь листопад, жовтий, а він десь був з весни. Це є кількість слів, по яких сайт знаходиться взагалі в Google, в них своїх. Коли ми ставили сайт, коли блог ставили, це було десь до 2000 слів, сайт знаходився в Google. Можете бачити, з часом публікації, з кожної публікації, кожен місяць кількість фраз, по яких знаходиться сайт, постійно збільшується, збільшується. Це статистика Google Україна, Google.com.ua. Насправді сайт ще працює на декілька країн. Там на Росії, білоруська застав, там справді фраз все більше. Зараз він йде, скажімо, в Україні більше 8 тисяч кількості фраз. З тих 8 тисяч 220-250 займають іменно топ-1. Топ-10 – це десь близько тисяч, може, трошки більше. І відвідуваність, іменно це конкретно, наприклад, блогу. В день відвідує блог в середньому тисячі, трошки більше тисячі людей. Це свідчить про те, що люди заходять постійно, читають, постійно дуже багато є великих постійних відвідувачів, які повертаються на сайт, коментарі діляться статтями, значить, відбувається в правильному висі. Ну все.